Роботу органів Пенсійного фонду України кожен пенсіонер оцінює за двома критеріями. А завдання служб Пенсійного фонду – їх дотримуватись. Це своєчасністю пенсійних виплат та справедливістю обчислення розмірів пенсій. Всього за перше півріччя 2012 року в області виплачено 3 мільярди 28 мільйонів гривень пенсійних коштів, що на 252,3 мільйони гривень більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. На Тернопільщині, ж повідомила заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Алла Якубовська, фонд оплати праці як основне джерело наповнення бюджету зріс за січень-травень більше як на 20%. Однак за перше півріччя кількість тих, хто працює, зменшилась на Тернопіллі на 5672 особи. У результаті втрати єдиного внеску склали близько 12 мільйонів 200 тисяч гривень. Підсумувала засідання спільних колегій заступник голови правління Пенсійного фонду України. Валентина Никитенко наголосила, що особливу увагу слід приділити нарахуванню пенсій інвалідам війни, зокрема тим, кому їх нараховують за рішенням суду. Незважаючи на те, що ще з 1 січня 2007 року були внесені зміни до закону про статус і соціальний захист ветеранів війни, по сьогодні, яким було передбачено, що підвищення інвалідам війни проводиться в розмірі інвалідам першої групи 50% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, для другої групи 40%, для третьої групи 30%. Незважаючи на те, сьогодні ще до нас приходять рішення суду, в яких передбачено, що розмір пенсії інваліду війни першої групи підвищується на 450% від прожиткового мінімуму, другої на 350% і третьої групи на 250%. Це порушення норм чинного законодавства, переконана Валентина Никитенко. Тому основне завдання юридичних служб управлінь Пенсійного фонду України – своєчасно аналізувати судові рішення і направляти їх у Пенсійний фонд для прийняття там остаточного рішення. Крім цього, пріоритетними завданнями на друге півріччя цього року є скорочення заборгованості, легалізація заробітної плати та продовження роботи щодо впровадження механізму обслуговування громадян за принципом «єдиного вікна». Ось на колегії.